Добрий вечір. Я, автор і ведуча Наталія Паляниця, запрошую телеглядачів і радіослухачів сюди до нас під абажур. Ось тримаю в руках такий свіженький, гаряченький пиріжок. Запах чудовий, нова книжечка. Це, власне, детектив, він має назву «Шакал», і автор цієї книги Олександр Шелепало. Ви зрозуміли, що сьогодні я буду зустрічатися з ним під абажуром. Але спочатку, якщо дозволите, зроблю такий невеличкий відступ від того всього. Бо в кожного з нас, в принципі, в житті є якась знакова постать. От Олександр Григорович в моєму творчому житті є такою постаттю, тому що колись він запросив мене на телебачення, це було років 20 тому. Він на той час був головним редактором телеканалу «Поділля Центр» і разом зі мною започаткував як автор, як редактор програму «Понеділок день як день». І оця програма йшла певний час на телеканалі «Поділля Центр». Але, як то кажуть, це вже зовсім інша історія, і сьогодні ми будемо говорити дійсно про його другу книгу, про книгу «Шакал». Ми вам її презентуємо, і я гадаю, що ви дізнаєтеся значно більше, не тільки про зміст, але й про те, що поза книгою, про певні думки, про певний аналіз, про певні підсумки. Коротше кажучи, Олександр Григорович Шелепало, письменник і журналіст, сьогодні у студії під абажуром. Добрий вечір, Олександр Григорович. Добрий вечір. Як же я рада вас бачити. Я теж. Олександре Григоровичу, давайте, ну дійсно, про книгу, ну насамперед я вас вітаю. Тому що це вже, так би мовити, дилогія, це вже друга книга. Перша була «На кордоні чорні пси». Ви її тримаєте, давайте ми її теж покажемо нашим глядачам. «Ходять чорні пси», так. Давайте, давайте. Це така дилогія. Першою була «На кордоні ходять чорні пси», а другою книжечкою була, є, власне, вже «Шакал». Продовження, так би мовити. Однозначно раджу почитати. Книга наша друга на часі. І давайте так, щоб ми могли якось підчепити на той крючок тих читачів наших, розкажемо спочатку дійсно про що. Ми не будемо там оповідати дуже довго, але взагалі про що? От тема цієї книги. Ну, я підтримаю. Ну що, одна, що друга, що в одній, що в другій книжці, йде мова про боротьбу наших українських хлопців, патріотів з шпигунами і диверсантами Москви. Одна і друга. В першій книзі йдеться про те, що там викрадають англійського дипломата, вони його шукають і виручають врешті. Ну, в другій книзі йде мова про диверсію, яка запланована. Велика диверсія, яка повинна показати Україну в очах всього світу, як країну-терориста, а значить, санкції потрібно з Росії зняти, а жити до України. Така мета. Дії відбуваються тут у нас, на Поділлі? Дії відбуваються, що першої, що другої книги, це, ну, скажімо так, західне і східне Поділля, там так і, власне кажучи, в передмові сказано про те, що західне і східне Поділля, це Вінниця, це Плоскирів. До речі, Плоскирів, не Хмельницький. Плоскирів, не Хмельницький. Не Проскурів, а Плоскирів. Ну так, бо такого ж міста немає. Хоч тим більше, що його ніхто ніколи не переіменовував офіційно. Тобто одразу варто сказати, що це не документальні повісті, це взагалі жанр детективу. Так, і відбувається в основному найбільша частина подій відбувається в районі Збруча. От і перша книга називається «На кордоні ходять чорні пси». Це кордон, це колишній кордон між Західним Поділлям і Східним Поділлям, який ділив Поділля, крім того, що Україну ділив, він же ділив Поділля кілька століть. На дві частини. Чому ми такі різні, неоднакові, ще й зараз. Ми західні подоляни, а далі вже галичани і решта України. І, чесно кажучи, я віддаю перевагу західним. Якщо б ми зараз знову ж таки говорили про зміст цієї книги, звичайно, тут не тільки те, про що ви вже анонсували, про боротьбу, тут є і інші лінії. В передмові говориться про те, що езотерика там є лінія кохання, це те, що теж чіпляє за якісь, знаєте, внутрішні наші фібри, душі і так далі. Це ви хотіли таким чином дійсно підчепити глядача до тієї сюжетної лінії. Ой, перепрошую, читача. Бачите, я на телебаченні працюю, ви працюєте в газеті. обов'язкові ці лінії також для того, щоб була збалансованість якась певна? Ну, можливо, десь повинна бути якась лінія, десь щось має вести вперед довкола якоїсь лінії. Якщо говорити, скажімо, про ту ж езотерику, то навіть деякі хлопці на телебаченні пам'ятають, по-моєму, Саша Грищевський, колись ми з ним побували на одній зйомці, де він побачив, що таке езотерика. І, значить, в мене є один чоловік, гідрогеолог, який визначає місця сили, так? Який може визначити, взагалі, він дуже гарно працює зі своїм біотензором, він бачить, тобто, коротше кажучи, всі поклади води, він гідрогеолог, він визначає просто своїм біотензором. Ну, колись лозоходи були і так далі. І взагалі дуже багато чого відчуває такого, він вже на такому рівні, що з ним, як кажуть, окремо треба говорити на цю тему. І тому я десь трохи взяв цю тему, мій герой головний трохи володіє здібністю біоенергетика. Це, напевно, те, що вам цікаво. От недарма, да, кажуть, що часом письменники вкладають в героя те, чого йому не вистачає. Ну, звичайно. Як ви казали на нещодавній презентації, він високий, гарний. Ну, так. Я би теж таким хотів бути. Я би теж таким, звичайно. Ну, так же, що вистачає, не вистачає. Оце коли ми були на зйомках, пам'ятаю, в селі Грушка. І якраз там був з нами цей Іщенко Олександр Петрович. І він, значить, дав нам кожному попробувати потримати біотензор. В нього він крутиться. У мене абсолютно ні. Про що це свідчить? Про що? Це просто означає те, що у мене енергетика слабка, фактично. А от Саша Грищевський взяв і десь у нього провернулося один раз. Значить, йому би, напевно, взяти і розвивати ці здібності. Добре, давайте повернемося все ж таки до ваших видань, до книги. Ви, знову ж таки, я буду час від часу апелювати до презентації, тому що я була там присутня, і ви говорили про те, що книжки, власне, ці не є вашою самоціллю. Це ніби є як продовження вашої діяльності журналіста, публіциста. І, власне, в ці книги ви вкладаєте отой шлейф, оті знання, оте продовження того, про що писали раніше. Звичайно. Ну, скажімо, я візьму тільки такий один приклад, що мене вже, як кажуть, можливо, ще тільки це був початок того, що мене зупинило в журналістській моїй роботі, коли я... Ну, вийшло так, що я якраз, між іншим, з допомогою цього ж самого Іщенка Олександра Петровича, я вийшов на те, що одна із православна церква у Хмельницькому стоїть в дуже поганому енергетичному місці. Вона будувалася тільки тоді, але вона в поганому енергетичному місці. От, як правило, всі церкви, абсолютно всі церкви... А чого вас це зацікавило? Я, значить, справа в тому, що от якраз... Досвід не мій, звичайно, а оцього чоловіка, біоенергетика, підказує те, що всі абсолютно православні церкви, абсолютно всі, стоять дуже, ну, такому благоприятному місці. Це завжди так, шукались найкраще місце, найвище місце, і енергетично позитивне. Як правило. Але в тому числі це дуже підтверджується зараз оце біотензором Олександра Петровича. І він що, прийшовся і побачив? І от він мені каже, ну, ви знаєте, я там проходив мимо церкви, і мені здалося, що там щось не те робиться. Я кажу, я перевірив. І в мене, каже, виходить, що там, де буде аналой, там якраз перетин двох розколів з земної кори, і оця посилена енергія виривається назовні, і це буде дуже погане місце в церкві. Що це за церква? Вона зараз добудована, все, так? Я вже кілька років там не був, але просто в тому місці... Яким чином вона пов'язана з тим, що ви почали писати книжки? Так от це було пов'язано з тим, що я пройшов тоді по всіх фактично. Я зустрівся з священником, і священник мені видався доволі таки, скажімо так, грубою людиною. скажімо, говорити про те, що це священник, він повинен розмовляти з усіма людьми. Так, і на що вас це вивело, Олександр Петрович? Це мене вивело на те, що я написав статтю. Я написав статтю, в тому числі згадав його. А стаття була присвячена чому? Стаття була присвячена, в цілому, стаття була присвячена тому, що церкви Московського патріархату і священники Московського патріархату зовсім не відповідають нашим українським традиціям. Тому що в українському патріархаті там ввічливі люди, значить, і священники, і так далі. В уніатській церкві прекрасні люди. В костьолі чудо, а не ксьонз. А він порівняно з ними буквально випадає. І я написав про це статтю. Мені в Подільських вістях сказали, а церква... Ви провели якесь певне дослідження, хто він такий? Ви ж не просто так, от людина мені не сподобалася, я про нього написав. Ні, звичайно, в мене було все на диктофоні, розмови і так далі. Я підказував, дивіться, як він розмовляє. Я, значить, просто процитував. Ви запідозрили, що він не ФСБшник, чи хто він? В принципі, я про це там не міг казати. І у цю статтю вас ніхто не взяв, так? Мене не взяли ні Подільські вісті, ні в місті, ніхто, жодна газета з цієї статті не взяла. І ви образилися і почали писати книжки? Ну, це не образилися, просто це було перше, що мене зупинило. Але це тоді, наприклад, я тоді думаю, а що це таке? Чому я, наприклад, звернувся до того, що це за такий священник? Він висвячувався в Росії, прийшов в Українську православну церкву Київського патріархату, запропонував себе, йому дали общину, він там почав будувати одну церкву, потім перескакує, вертається назад в Московський патріархат і вже хоче, щоб за ним община пішла. За ним община не пішла. Залишилася в українському патріархаті. Оце община якраз туди по Тернопільській до... Олександр Григорович, я дуже переживаю, що нам не вистачить часу дійсно розказати про вашу творчість. Тобто настільки у нас оця преамбула достатньо, так? Давайте все ж таки повернемося. Я на початку говорила про те, що будемо говорити і те, що в книжці, і про те, що поза нею. Але воно, можливо, навіть значно суттєвіше, тому що це той, так би мовити, ну... ідея ваша, над завдання, можливо, як письменника, як ви це сприймаєте. Ну, я розумію, так. Я саме хочу поговорити про те, наскільки... Я от скільки вас пам'ятаю, ми знаємося з 92-го року, я це точно можу сказати. І скільки я пам'ятаю... Ні, не з 92-го, з 96-го. З 96-го, так. 96-го, так. І я скільки пам'ятаю, ви завжди були і за українську мову, ви завжди були за національну свідомість українців, ви завжди були за... дійсно патріотичний дух і так далі. І те, що ми зараз маємо в цих двох книжках, воно проявило себе дуже яскраво. І я би хотіла з вами поговорити, тому що ви говорили про те, що зараз потрібно відроджувати, навіть не відроджувати, а народжувати Україну. Українську націю. Я маю на увазі, перш за все, українську націю. Ми надто, ми вже, як кажуть, надто нас втоптали в болото оці століття. Щоб ми знали, хто ми, чи перекати поле, чи ми українці. Ну так, у нас людям якось байдуже до всього, не розуміють, немає гідності. Я вже про національну гідність не говорю, щоб хтось сказав, я українець. А як виховати національну гідність, як ви гадаєте? З чого потрібно починати? З дитинства. Знаєте, як у нас в Україні кажуть, що виховувати дитину потрібно тоді, коли вона лежить поперек ліжка. А коли вона ляже вже вздовж ліжка, тоді вже її не виховуєш. І треба постійно виховувати, треба привчати дитину, щоб вона вчилася. Не школа. Це ж таки родина, так? Школа навчить потім, коли дитина прийде і буде хотіти вчитися. А коли воно прийшло... і воно не хоче вчитися, ти його за вуха до тої науки тягнеш, а йому байдуже. То в цьому ж винні батьки, перш за все. І от воно йде отакий... Ви вважаєте, що нам не вистачає дійсно того в хорошому розумінні гонора поляків, так? Так, цього гонора, в хорошому, тільки в хорошому я їх сприймаю, їхній гонор. Дуже. У мене є отут один знайомий поляк, на мене образився, я просто... образився і, значить... Я не знаю, про кого ви говорите. І не прийшов на презентацію. Не прийшов на презентацію, потім дзвонить і перепрошується за це, що не прийшов і так далі, і починає розказувати, що чому він не прийшов. Приблизно те саме, чому я перед тим не прийшов до нього. Він образився, що я до нього не прийшов. Я його розумію, я слухаю його і сміюсь. Анатолій Ненцінський, так? Можна говорити про це? Давайте повернемося до національної гідності. Тобто ви вважаєте, що в родині в першу чергу має бути і батько, і мати, які дійсно знають і відчувають, і готові цьому навчити дітей, передати їм це, що вони є українці. Ну, перш за все, повинна бути відповідальність в них, але потрібно, щоб вони самі розуміли. Просто розуміли елементарну річ, що якщо ми, українці, самі не створимо своєї держави, то нам не створить жодна національна меншина, яка існує на території України. Жодна. Тому що в неї є ще основна держава, на яку вона і працює. Хочу звернутися до наших глядачів, ви дивитесь програми «Під абажуром», і сьогодні у мене в гостях письменник і журналіст Олександр Шелепало. В нього вийшла книжка «Детектив. Шакал». Давайте ми з вами повернемося до книги, вона написана в жанрі детективу, і видавець визначив це як політичний детектив, а Андрій Кокотюха, який, власне, пише детективи в Україні, достатньо відомий письменник, він визначив це як шпигунський детектив. А як ви це сприймаєте? Що це? Ну, я сприймаю, що це і політичний детектив, і шпигунський. Шпигунський – це само собою зрозуміло і патріотично такого спрямування. Це не просто там шпигун, який прийшов і кажуть, що-небудь якось вивідати в Україні, а який зразу грандіозну шкоду хоче зробити, а тим більше під час війни. Звичайно, це шпигунський детектив. Андрій абсолютно правий. Ну, вас доля колись на якомусь етапі звела з ним? Ви зустрічалися, ви спілкувалися? Ні, я з ним зустрівся, оце зараз на форумі у Львові. На книжковому, так? На книжковому я просто елементарно підійшов сказати, подякувати йому, що він мене взагалі помітив. Така висота. Ну, він читав вашу книгу чи ні? Він прочитав. Він прочитав, рік тому він надзвичайно багато читає, надзвичайно багато працює, він взагалі читає. Він взагалі вважає, що українському письменстві взагалі шкодить те, що письменники нічого не читають. Вони знають, що і те, що він написав, це геніально, і йому цього досить. І, можливо, трошки відірвані від життя, правда ж? Ну, це вже само собою. А він дуже багато читає. Принаймні, це не те, що він мені казав. Мені його дружина сказала, вона там вже разом з ним була на форумі. Інших авторів ви маєте на увазі, так? Він читає дуже багато, купує книжки, це читає. Він мою книжку купив, десь знайшов, побачив, що детектив, купив і знайшов. А в Україні не так багато детективів, я не знаю. Ну, взагалі не дуже багато. Я маю на увазі письменників-детективів. Ну, бачите, незважаючи на те, що детективи десь на одному, на першому чи на другому місці за популярністю, незважаючи на це, вони десь на них, на авторів детективів, десь трохи зверху дивляться, оті автори високого штилю. Зараз ми про це ще поговоримо. З Поділля, власне, у нас Лора Підгірна і Олександр Шелепало, таких два потужних письменника, які пишуть детективи. Це, власне кажучи, Підгірна і мене якраз Андрій і помітив. В минулому році ми двоє із 5 по всій Україні, які видали детективні книжки, які можна читати, так він сказав. Ну, давайте повернемося в високий жанр, невисокий жанр і так далі. Я колись свого часу читала ваші гуморески, такі влучні достатньо, мова причудова. Починали ви як письменник з гумористичного жанру, так? З гуморесок? Так, я взагалі першу написав гумореску, приніс, тремтячими руками у радянське Поділля. Там мене зустрів Анатолій Ненцінський, прочитав і сказав «піде». Так він вас благословив на те, щоб писати гумор. І у вас була збірка, навіть вийшла. Це можна вважати першою вашою книгою? Ні, перша книжка в мене вийшла в... Ще тоді видавництво було таке. Взагалі тоді було 2 видавництва за радянської влади. Було «Молодь». Перша книжка мала у «Молоді» вийти. Потім друга, а другу вже... А друга теж була гумористична? А друга була «Радянський письменник» видавництво. І тоді приймали в спілку письменників. І, як кажуть, ти був вже під козирьком. Не під абажуром. Це добре ви сказали. Ще хочу про мову. Пам'ятаю, знову ж таки, коли я прийшла, ви мені тоді постійно казали: Наталка, розмовляй українською мовою. Я в своєму середовищі, ну так і в мене я росла, я розмовляла російською мовою. Коли я прийшла на телебачення, мені Шелепало каже: Наталка, розмовляй українською мовою. Я казала йому: Олександр Григорович, та що ви переживаєте? Я вийду на екран, я скажу українською. А не те то було, тому що дійсно, коли в тебе мовний апарат і думки йдуть по одному, то я повертаюся до мови все ж таки, не до себе, знову ж таки, заносить мене туди, до мови. Знаю, що ви завжди говорили про українську мову. Ви проти російської? Ну, я не проти російської мови, не проти ні китайської, ніякої іншої. Просто я точно знаю, що якщо б в Україні не було російської мови, ми б не мали зараз війни. Це абсолютно точно. Ви маєте на увазі, якби всі говорили українською? Якби всі розмовляли українською мовою, ми б не мали зараз війни. Ну, Україна різна просто. Тому вона і різна, що вона русифікована. І в цьому не завжди, і в цьому не винні не тільки ті, хто нас русифікував, а винні наші яничари. Я розумію, про що ви говорите. Це дійсно тема глибока. Тут можна зачепити і те саме в Радянському Союзі. Там, ну, дехто іноді говорив німецькою, але ж тим не менше війна відбулася. Зараз у мене готова книжка. О, хотіла про це теж запитати. Так між рядками під час презентації я почула, що у вас вже щось там третє готове. Так от якраз друга книжка, яка називається «Зрада». От якраз ця тема, там, ну, можливо, провідна і є. Отака, знаєте, постійна готовність нашої влади, постійно, от кожної, от тільки ми проходимо, от, нашої влади постійна готовність продати Україну. От. Чи по частинах, чи поки що вона їм потрібна, то вони ще її доять. От. Але продадуть в будь-який момент. Видадуть цю книгу? Не знаю. У вас є сумніви щодо змісту? Чи просто якісь інші? У мене є сумніви щодо того, кому належить видавництво. Залежно від того, кому належить видавництво, кому належить засоби масової інформації взагалі в Україні. Я взагалі вважаю, що українцям, я би всім порадив, не дивитися телебачення взагалі. Ну, дякую, Олександре Григоровичу. А ви чого сюди прийшли? Запросила. Це точно. Ні, ну я розумію про те, дійсно, за якусь певну медіаграмотність населення потрібно теж говорити достатньо серйозно. Ну, знову ж таки, це тема іншої передачі. Я би більше сказав, що людям треба читати більше. Саме читати, не газети. Я маю на увазі художню літературу, особливо класиків, українських класиків читати, де братися, читати таких поетів, як вже, допустимо, навіть наших сучасних поетів. Треба дивитися. Ну, скажімо, от я дивлюся, чому я продовжую дружити з Ненцінським. Та тому що я бачу, що він поляк за національністю, але це чудовий український поет. От таких поетів треба читати. Олександр Григорович, а хто? Треба читати Ліну Костенко, треба читати Павла Гірника. Погоджуюсь абсолютно. Читати і читати. У нас люди не читають. І тому залишаються такими людьми, які ні Сабіни, ні... Освіта. Врятує освіта, дійсно. Освіченість навіть. Освіта в різних питаннях. Хто читає першим ваші вже рукописи, можна так сказати? Хто читає першим? Поки що, в всякому разі, якщо говорити про цих три книжки, я маю на увазі, що та, що в мене вже не є написана, то перший читав завжди син. Олег. Олег. Ви дослухаєтесь до його думки? Дуже навіть. Він просто... В нього, як не дивно, він теж, кажуть, писав і писав і дописався, що зараз пише. Він пише казки? Ну, він, так, він, це його перше... Фактично, в нього написано казки, от постійно, скажімо, в Єшці постійно друкується. Але детективний жанр ви також називаєте казкою? Ну так, це казка для дорослих. Олександре Григоровичу, час наш збіг. Я вам просто хочу дійсно подякувати за участь під абажуром, навіть якщо ви не дивитесь телевізор. І знаю, що у вас ще багато того, про що би ви хотіли розповісти в своїх книгах. Бажаю реалізації вашої творчої думки, ваших творчих задумів. Ну і найближче – це однозначно надрукувати книгу «Зрада». Як тільки надрукую, зразу принесу. Дуже дякую. Дякую вам. Дякую нашим глядачам і радіослухачам. Ви дивилися і слухали програму «Під абажуром». Знаєте, Олександр Григорович пише, тому що він не може не писати. А вам я хочу порадити знайти той стан, коли ви не зможете не читати. Порадити дійсно читати. Все, до побачення.